Рада новій зустрічі з вами, шановні телеглядачі, найкращого телеканалу Прикарпаття, телеканалу «Рай». Маємо знову з вами привіт зустрітись і поговорити про цікаве. Сьогодні піде мова про ту фразу, яку ми дуже часто чуємо у нашому з вами повсякденні. Це от плюс до карми, скажімо ось так. Маємо можливість сьогодні дізнатися більше про це, про карму, про енергію, ауру і про те, яким чином все це впливає на наше з вами життя і на наше навіть енергетичне здоров'я. Тож, сьогодні у мене в гостях Роман Волочій. Роман є оператором моделювання карми, а ще психолог і енергоцілитель. Вечір добрий, Роман. Доброго здоров'я. От і найперше, звичайно, цікаве питання. Яким чином ви взагалі прийшли в цю сферу? І ось такі десь незрозумілі, можливо, для наших телеглядачів от поняття, як оператор карми. Як я йшов? Я йшов дуже довгим шляхом. Шлях мій складався з кількох етапів. Протягом свого життя я зустрічався 4 рази. Я приходив і тікав від свого призначення прямого. Чому тікав? Ну, тому що боявся. Як виявляється тепер, це був страх. Страх він найбільший, він керує нам і він дуже маніпулює. Гарно вміє маніпулювати психікою людини. Відповідно так, що людина починає думати, що це дійсно вона так думає, що це дійсно її вибір. І відповідно далі робить цей вибір і її життя починає складатися зовсім іншими шляхами, зовсім іншими методами розвивається її доля. Починає людина йти від себе, а не до себе. І починаються різні труднощі, з якими я також стикався. У мене ці труднощі проявлялися в чому? В обнуленні. Обнуленні фінансовому. Це в першу чергу. І плюс усі мої зв'язки, усі мої колеги, друзі пропадали з мого життя. Ось так. Перший раз я зіткнувся з цим. Я побачив, мені порекомендували школу Таро. Школу Таро я зацікавився. Думав, піду. Пішов. Все почало получатися. І мене зловив страх, тому що я почав чути ті речі, від яких мені було страшно. Тобто моє призвання було зовсім інше. І я... У мене був тихий ужас, якщо це так сказати. Я не вірив собі, що я можу відповідати, коригувати чиюсь долю, чиїсь життя навіть. І мені стало дуже страшно, і я не довчився. Я втік за кордон працювати, тоді було дуже модно працювати за кордоном далекобійником, водієм вантажівки і романтика больших дорог. Я втік. Втік, їздив до того моменту. А що саме вас злякало? Які були такі от ці сформульовані запити про те, що це щось не те, це не так? Коли ми проходили навчання, кожна карта, кожен аркан, він символізує певні, має свої певні задачі і завдання. І коли ти звертаєшся до нього, ти можеш отримати відповіді. І є такі великі старші аркани, до яких ми входили в них, ми там зустрічалися зі своїм вищим я, і відповідно з арканом ми зчитували там інформацію. І про своє призначення, коли я запитав, яке має твоє призначення бути, на землі, я почув, ти маєш рятувати людські життя. І тут мені показали ту кількість душ, людей, які вже чекають на мене для того, щоб я почав з ними працювати, для того, щоб я міг їх врятувати. І це був тільки ужас. Це тобто, якщо дивитися на поле, от скільки колосків, оце стільки було душ. І я подумав, що... Це якась маячня, мабуть, щось мені наснилося, це геть якесь божевілля. Ні. Я дякую вам всім, дякую картам, дякую буду школі. Буду я дальнобійником. І ні, я буду займатися краще тим, чим я займався, чим я звик заробляти гроші. Ну,
звернувся до свого попереднього досвіду. Uh-huh. Досвід, який в мене був. І працюючи там, у мене стався такий момент, що я повністю втратив всі гроші, всі документи, права, загубив. Не знаю як. Будучи за кордоном в Німеччині, я повертався назад, проїжджав кучу країн без жодних документів, без грошей, без нічого. Я коли приїхав, вже повернувся назад до Польщі, звідки я стартував, я згадав, що в мене є карти. І я думаю, а ну я звернуся. Звернуся до картів, нехай мені розкажуть вищі сили, що це таке з тобою, зі мною сталося. І коли я запитав, вони мені сказали, друже, ну ти ж йдеш не тією дорогою, ти що забув своє призначення, і мені знову стало моторошно, і я знову втік. Я перейшов на іншу фірму, я знову втікав, бігав, поки до одного моменту я не добігався до такого, що мене фізично заблокували. У мене стався блок між лопатками, зажалися між хребцями нерви, і я не міг рухатися. І я змушений був приїхати на Україну для того, щоб лікуватися, для того, щоб зупинитися. І якраз в цей момент тут, в Івано-Франківську, знову від цієї школи проводиться навчання енергоцілительства. І я йду туди, і там мої допомагала моя душа, допомагала мої вище я і повністю вся робоча група. І я за один сеанс зняв собі біль. Не знаючи, не оперуючи ніколи енергіями, не стикаючись з цим взагалі ніколи. Я тільки перший раз почув, що є енергоцілительство, тобто зцілення за допомогою енергії. І я почав працювати, і на першому занятті я сам себе позбавив цієї болі. Так, я ходив, звичайно, на масажі, тобто проходив таке звичайне стандартне лікування, але коли в мене виникала біль, я зосереджувався і це почав практикувати на собі. І я знімав собі біль, і я був дуже здивований. І тоді я перший раз зрозумів, то може все ж таки в тебе є здібності, в тебе є дар для того, щоб іти і лікувати, і допомагати іншим. Тоді от настала ця відправна точка. Так, і потім складається наступним моментом. Я знову відходжу від своєї долі, їду знову працювати далекобійником, гарні гроші, бачиш багато країн, траля-ля-ля-ля-ля. Тільки я приїхав, поламалися машини, сталися на фірмі блоки, їдь додому, вертайся. Я знову приїжджаю і проходиться знову наступний цикл навчання по ченнелінгу. Знову приїжджає грандмайстер цієї школи і я йду знову. І ченнелінг – це коли ти вже своєю свідомістю піднімаєшся на рівень своєї душі, на рівень вищого я, на рівень нашого Творця, Всевишнього. І там почали зовсім інші речі відкриватися. Ти зовсім по-іншому починаєш дивитися на те, що відбувається, на всі ці події. І там я вже прийняв тверде рішення, що все ж таки я буду йти і займатися. Так. Але мені ще треба трішечки грошей заробити для того, щоб купити квартиру. Я повертаюся назад, місяць пропрацьовую, мене лапають нирки. І я знову повертаюся сюди. І тут буквально за тиждень виліковуюся з такої, там білок був 40 разів завищений, прямо сказали, як ти ходиш, ми дивуємося, як ти ходиш. За тиждень воно все виліковується, я знову повертаюся сюди, і я розумію, що більше тікати я із себе вже не зможу. Як це не переплутати із чорною магією? І з всякими ось такими подібними речима, для телеглядачів, які зараз нас дивляться, і особливо тих, які є такими переконаними християнами, от як донести ось цю інформацію про те, що це зовсім просто про інше? Навіть беручи чорну магію чи білу магію, її хтось створив. Є хтось основоположник цього. Ну, от карти Таро. Карти Таро. Це абсолютно різні... таке кліше, що це чорна магія і та, все. Це не від Бога, скажімо так. Звісно. А як ви думаєте, а хто створив це все? Хто творець повністю всього цього? Угу. Творець є Бог. Він створив все. Бога – чиста енергія, абсолют. Вона нейтральна, вона не є біла, темна, вона просто є от ідеальна.
Коли вона починає опускатися тут, вона починає, це як світло. Світло падає через лінзу, і воно розсіюється на кілька там променів, ну, тобто ці спектри веселки. Ось. І так само, коли ця енергія приходить сюди, вона починає набирати вже різні спектри. І поділяється на білу і чорну. Але, наприклад, людина, уже, яка живе тут, вона є фіналом творення. Ми вже найбільш матеріальна складова, яка може бути взагалі на планеті Земля. І в людині властиво ненавидіти людей, любити, боятися, радітися, проявляти сміливість. Тут нам дано як і позитив, так і негатив, інь і янь, добро і зло. Для того, щоб ми тут могли пізнати себе, могли розвинути себе, могли, відчувши на собі одній іншій енергії, вибрати свій шлях. Дивлячись з точки зору навіть вищого я, немає добра і зла. Просто є певні вчинки людини, які формулюють її подальшу карму. От і все. І навіть якщо розбиратися з точки зору, кожна людина приблизно тут втілювалася в районі 7 тисяч раз. Кожна душа, яка живе тут. І за цих 7 тисяч раз ми були різними. Ми були ми і королями, і королевами, і принцами, і жебраками, і вбивцями, і гарними матерями, і весь спектр, всі професії, які, напевно, є на землі, ми всіма втілювалися і працювали, і робили. Цей досвід потрібен нам для того, щоб ми розуміли, що є добре, що погано, і вибирали, і йшли далі. Кожна чорна магія, якщо так дивитися, вона працює для полегшення певних проблем у людини. Але, тобто, якщо уявити дерево, це зрізання гілок, але не нейтралізація самого коріння. Нейтралізацію коріння не може ніхто зробити. Тільки наш творець, він вирішує, тільки душа сама може в співтворчості з творцем піднятися або опуститися. Сама людина, як би вона, ну, звичайно, можна вискочити там з багатоповерхівки, покінчити життя самогубством, чи там під машину, це вже інший вибір. Але, тобто, як би людина не знищувала себе, як би вона не впліталася в різні там магічні такі от ритуали, вона не зможе знищити себе. І найголовніше, що цей досвід потрібен душі для певної еволюції, для певного руху. Чорна магія, вона частково знімає проблеми, але, наприклад, от подивитися до деревця, приліпилися якісь, взяти зараз целофанові пакетики, які налипли на гілках, і вони заважають йому дихати, розпускатися гілочок. Чорна магія, вона збирає ці пакетики, але вона зазвичай десь приліплює їх там на стовбурі. З гілочок познімали, на стовбурі там залишили, і воно собі там стоїть. Біла магія, аля, збирає їх і нейтралізує. Але все рівно в кожної людини, в кожної душі є таке завдання, пройти саме через чорну магію, чи пройти саме через білу магію, здобути той чи інший досвід для того, щоб вона могла рухатися далі, усвідомлювати, і її рівень свідомості піднімався все вище і вище. Романе, на противагу вище сказаного, от чому тоді ми недостатньо того, що просто піти до церкви, помолитися, запалити свічку? І все нейтралізовано, і все налагоджено. Так, можна. Для чого звертатися тоді до енергоцілителя? Тому що іноді не кожна людина, свідомість людини відкрита саме до того, що, наприклад, подається в церкві. Іноді сама інтерпретація Святого Письма людину приводить до певних непорозумінь. І людина починає це все сприймати з іншої сторони. Я приведу такий приклад. І ще ми є жертвою перекладу. Тобто, беручи навіть Біблію, вона була записана, сформована на грецькій, на древньогрецькій мові. І Євангеліє від Івана починається: спочатку було слово,
слово було у Бога і слово було Бог. Якщо з грецької слово, то є логос. Але якщо взяти логос, то там багато значення. Це перше значення, це є слово, але інше там є вчення, є вміння, є наука. Якщо ви замінити слово «слово», це, що є в Біблії, ну, наприклад, вчення. Спочатку було вчення. Вчення було у Бога, і вчення було Бог. Воно вже твою свідомість трошки по-іншому розкриває. Ти починаєш по-іншому розуміти. Починається тобі відкриватися трошки інший спектр цього всього. До чого я веду? Що іноді люди просто вже знають, що є церква, де можна піти відмолити гріхи, і деколи навіть просто б'ють головою до підлоги, відмолюють гріхи, а самі продовжують жити далі таким життям, не змінюючи і свідомо не міняючи себе. Бог, релігія, вона як допоміжна паличка. Ти можеш опертися на неї. Так само, чи я, чи хтось з інших. Це тільки паличка, яка вам допоможе, але кроки ти повинен робити сам. Це, якщо так от образно висловлюючись, можна порівняти з ліками, які, ну, як такі анестетики, так? А лікування саме, от воно трошки інше, і шлях реабілітації також інший. Лікар діагностує хворобу, він виписує тобі ліки, ти повинен їх вживати. Ти йдеш, лікуєшся. Це і процес лікування. Є, звичайно, різні, тобто можна дещо таблетками чи уколами, а є такі, що там роблять операції і так далі, і так далі. Але якщо ти відчуває, що, наприклад, тобі погано, ти звертаєшся до Бога, йдеш в церкву, просиш, зніми мені цей біль, от ну важко мені, я не хочу. Добре, він тобі знімає, він дає тобі можливість, тобто таблетки, твої руки, але ти повинен їх приймати. Ти приходиш в церкву, Бог може зняти симптоми, але якщо, наприклад, хворі нирки, ти вживаєш алкоголь, ти вживаєш жирну їжу, ти вживаєш різну синтетику, яка шкодить, і ти пролікувався, ти починаєш жити тим дальшим способом життя, нирки знову хворіють. Ти полікувався, ти знову живеш тим способом життя, і знову нирки хворіють. Відповідно, так людина, коли вона звертається до Бога, він знімає проблему. Але якщо ти не усвідомлюєш, чого до тебе це прийшло, якщо ти не усвідомлюєш, як воно впливає на тебе зараз і які наслідки в тебе були попередні від цього, воно знову прийде до тебе. Забрати проблему, позбавитися проблеми легко. Важко знову не набути її, не прикликати до себе отих якихось енергій, маніпуляцій і того всього, які далі будуть псувати тобі життя. От зараз в цьому моменті якраз актуально більш конкретніше розкрити питання ролі енергоцілителів. І саме от в даному аспекті це як хвора людина приходить до лікаря. Чи можна енергоцілительство назвати такою, ну скажімо, людей енергоцілителів лікарями енергетичними? Енергетичними так, тільки не завжди людина вірить в енергію. Є такі люди, ну тобто, ще особливо за Радянського Союзу, ну тут у нас на Західній Україні це так не розповсюджено, але тобто центральне там багато було атеїстів. За Радянського Союзу тут Бога не було, а це видумки якихось старих предків, і насправді цього немає. І все матеріально, немає ні енергії, нічого не відбувається. І люди перестали вірити в чудо. Чудо, як апріорі, щось таке, що може статися тільки по їхньому бажанню, по їхньому хотінню, по їхніх запитах. Вони позбавили, ходиш на роботу, виконуєш стандарт, і все тобі буде добре, держава тебе забезпечить. Ця система виявилася поганою, тому що Радянський Союз розвалився. Все, що не працює на розвиток, а працює на руйнацію себе, все воно обов'язково зруйнується. Відповідно, те, що Радянський Союз всі плачуть, от розвалили, він Богові це було не потрібно. Якщо б було потрібно Радянський Союз Богові далі, він би існував. Все, що не потрібно, все, що відпрацювало своє, воно завжди відходить від нас, іде геть. І точки зору енергії, не завжди люди вірять у це. Я також не вірив. Я вам скажу, я також не вірив. Я думав, ну, воно щось помагає, але все рівно там
має бути так, як має бути. Тобто є доля, є карма і все. Ти чи вліво, чи вправо, там на два кроки ти далеко не втечеш. Uh-huh. Грубо кажучи, так. Якщо ти не усвідомлюєш, чого в себе, в тебе саме така карма, чого в тебе саме так стається в житті. То саме за самоусвідомленням до вас приходять люди? Так, щоб зрозуміти, чому в житті у них відбуваються ті чи інші події, як вони відображені всередині по енергоструктурі, бо є різні плани, є різні ці енергії, програми, вони сидять по різних планах і на різних планах маніпулюють. Але в основному це розкриття свідомості. І це основа, мені здається, основа всіх вір, релігій, практик. Це розкриття свідомості і підняття людей на вищі рівні свідомості, вищі вібрації. Як взагалі працює енергозцілення? Як взагалі відбуваються оці сеанси? Так. Добре, я почну з свого прикладу, як коли от мене було там бобо, коли це така була поза зю, коли я приїхав, розслабився, заснув. І я встаю зранку, і я не розумію, а хто мене прив'язав до ліжка? Що це таке? І я настільки був скручений, як я не знав, як зародок в утробі матері. Я не міг розвернутися, розігнутися. Саме енергоцілительство, воно відбувається на ефірному тілі. Ну, людина, вона дуже велика. Фізичне тіло, воно ось таке, таке, як ми бачимо, але якщо взяти, розглядати це далі, з енергетичної точки зору, людина ну, дуже масштабна, дуже велика, і вона складається з багатьох тіл, і енергоцілительство працює якраз з ефірним тілом. Воно є наступне за фізичним, воно повторює повністю всі контури, всі органи, воно є відображення, але воно не настільки є щільне, не така от плотність цього тіла, воно вже більше, і воно більш піддатливе до змін. І ми на енергетичному рівні знаходимо цю проблему. Проблема на тілі – це вже фінал. Це вже як наслідок. Так, це вже ось, воно сталося. Починається воно все зазвичай з невиражених якихось емоцій. Кожна невиражена емоція, вона набирає більшої ваги, і потім вже падає на фізичне тіло вже конкретним блоком чи болячкою. І от з ефірного тіла ми починаємо працювати. З нього ми починаємо знімати той блок, знаходимо цю причину, яка призвела до цього, ідентифікуємо, що це є за блок, і починаємо з ним працювати, розтворювати, наповнювати його ще більшими світлими енергіями, енергіями нашого Творця, Всевишнього, з якого було все створення, і прокачуємо, зцілюємо як і ефірне тіло, яке зразу автоматично передається на фізичне, це найкращий вплив, найшвидший вплив. І з другого боку ми вибираємо, розтворяємо цю програму з ефірного тіла, як з енергоструктури, і відповідно утилізуємо її. Uh-huh. Або зазвичай відправляємо її туди, звідки вона прийшла. Uh-huh. Тому що є багато методів, коли оці програми, блоки з людей видирають насильно, і люди дуже активно реагують, коли такі процеси відбуваються. Це процеси екзорцизму в церквах, ну і по-іншому, де коли цю програму вибирають геть і утилізують. Зазвичай ми відправляємо її туди, звідки вона прийшла, до її першого джерела, звідки вона народилася, вона туди повертається. І тому ці процеси ще проходять не так яскраво і з найменшими такими негативними наслідками для людини. Як проявляються от в нашому щоденному житті ось такі, як ви кажете, блоки, погане самопочуття і отака пригніченість, можливо? І чи може бути це індикатором того, що, власне, десь не тим шляхом людина йде? Зазвичай воно так і є, коли ти прокидаєшся зранку, І тобі набридла твоя робота, тобі набридли навіть твої діти, які тут бігають, особливо зараз під час карантину. Коли в тебе немає бажання прокидатися, це свідчить про те, що
стоп, слухай, ти десь не туди йдеш, ти щось не то робиш. Просто прислухатися, зупинитися. Коли в тебе немає бажання, це найперше. Коли в тебе пропадає бажання? Бажання рухатися, бажання вчитися, бажання йти з друзями навіть на пиво, чи погуляти, чи самому відпочити, чи сходити в кінотеатр. Коли в тебе пропадають такі от бажання, це вже признак до того, що тобі треба усвідомити, що ти щось робиш не те. Де ти, можливо, або порушуєш свою волю, або йдеш проти себе, або виконуєш чужу волю, або що в твоєму житті стається такого, що ти не маєш бажання до руху. Це якраз є таким дуже яскравим сигналом про те, що варто звертатися за допомогою до лікаря-енергоцілителя. Так, до спеціалістів, до енергоцілителів, до психологів. Тому що навіть коли ти усвідомлюєш, чому ти не хочеш вставати, коли ти усвідомив і проговорив це вже 50% роботи зробленої. Ти вже ідентифікував, ти вже розумієш, що тебе призвело до такого стану. А далі вже робота за спеціалістами, розкриття, далі поглиблення в це, ідентифікація конкретної проблеми, конкретної причини, наслідки впливу цього і, відповідно, утилізуємо її, забираємо, і надалі ми людині звільняємо шлях, звільняємо місце, де була якась негативна енергія, блок, ми його розтворяємо, і плюс до цього звільнюється ще потенціал. Кожен блок, який живе в енергоструктурі людини, він харчується енергією людини. І коли його забирають, ця енергія, яку він вживав, вона йде на людину, на реалізацію, відкривається в неї фокус потенціал. На людині самі. Так. Для наших телеглядачів, коротенько, можливо, історія найбільш така яскрава з вашої практики, з допомогою якої можна би було ось проілюструвати, як це все відбувається. От наведіть приклад там вашої роботи із людьми, із вашими пацієнтами, можливо? Так. У мене була пацієнтка, вона звернулася до мене з проблемою, що в неї були погані стосунки з батьком. Як виявилося, не тільки з батьком, а й з шефом на роботі, який був чоловіком, а з колегами на роботі, які також були чоловіками, і з власним чоловіком, і з братами. І коли ми копнули глибше, в неї була проблема неприйняття чоловіків, агресія, і ще глибше це є програма жертви. Жіночої жертви, яка до себе притягує тільки таких чоловіків, які будуть її гнобити, які будуть їй вказувати її місце, хоча вона була на роботі замвідділу в якійсь IT-компанії. І почали ми з нею працювати. Спочатку її понизили по посадовій драбинці. Зробили її, частину людей в неї забрали, лишили її кілька людей і перевели в іншим відділом займатися. Дуже вона сердилася, вона: як, ми ж тут працюємо духовним розвитком, у мене навпаки мало в себе відкриватися. Чому так? Відійшли, коли ми почали попрацьовувати цю жертву, усвідомлення її. Вона почала розуміти, що, як відбувалося. Ми знаходили в житті ще такі ситуації, пропрацьовували, розбирали їх детальніше, проглядали, де вони в енергоструктурі, як вони впливають, відповідно, родові навантаження і реінкарнаційні. Ми це все почали забирати. Почали відходити ті люди, які от, власне, їй вказували, що вона жертва. У неї з ними не було вже інших контактів. Шеф з нею теж перестав розмовляти до певного моменту, поки вона цю жертву не пропрацювала. Покращилися стосунки з батьком. Вони не розмовляють, ну це їхнє особисте, я не буду вмішуватися, але він привітав її з ним народженням, смс-кою. З чоловіком теж усе налагодилося. Чоловік вже, коли повертається додому, не сидить цілий вечір в телефоні, а звертає увагу на неї. І ми пропрацювали, і надалі вона сказала: я не хочу тут працювати, я хочу розвивати свій бізнес. Ми почали працювати над розкриттям шляхів, над фінансовою платформою, над збільшенням, збагаченням. У неї з'являється один окремий проект, у неї з'являється другий окремий проект, у неї з'являється ще один величезний проект, який вона працює з одним з банків України. Вони роблять їм програмне забезпечення. І тут
До неї звертається її шеф, який її привселюдно образив, принизив, забрав у неї частину відділу і взагалі з нею не розмовляв. Він звертається і каже: «Слухай, мені треба твоя допомога. У мене там сталася проблема. Будь ласка, прийди і допоможи». І вона була дуже здивована. Як? Як може таке от відбутися? Як він переступив через себе і ось так зробив? Це все через те, що вона вийшла з цієї програми жертви, те, що вона побачила свою цінність, те, що вона починала відкривати свої можливості, і з неї цей потенціал, ця енергія почала сяяти, транслювати. Тобто відбулося звільнення енергії? Звільнення заблокованої енергії, які були під цими програмами, і люди почали бачити зовсім іншу людину в ній. Не ту якусь там злу істеричку, яка прям без жорстокого слова не могла пояснити, що людині треба зробити. Помінялося, кардинальне життя помінялося. Зараз працюють вони віддалено. Вона вже вирішила, тобто, звільнятися з цієї фірми, йти в своє плавання. У неї народжуються великі проекти, нові зв'язки. Десь, не знаю, вона там їздила Київ і вона сама з Харкова. Десь там теж домовлялися різні. І є зміни, коли людина хоче. Найважливіше, якщо в людини є бажання, тоді йде результат. Ти можеш людині очистити максимально допустиму карму. Ти можеш її підготувати, весь шлях розкласти, максимально пробудувати його. Але якщо вона не буде робити кроки, якщо в неї немає бажання рухатися, є, коли блокує, коли ти боїшся, але коли ти забрав всі страхи, коли ти пропрацював, є також в мене такий досвід, коли ти з людиною пропрацював все, вона вже свідомо розуміє, що йти, куди, як робити. А чому ви не робите практики? Ви займалися? Ні, чому? Тобто енергоцілитель, якщо так образно знову ж таки висловлюватись, це людина, яка допомагає очистити ось цей ватман життєвий і по-новому намалювати свою життєву картину. Самостійно. Так. Ми даємо можливість людині. Тобто пензлик з білою фарбою, є твоє життя, яке б воно не було. Життя змінюється, особливо в мене, хто знає мене, той знає, хто не знає, я би міг розповісти. У мене досвід є в багатьох справах, в багатьох я проявлявся активно протягом життя, але будь-що ти можеш замалювати, будь-що ти можеш змінити. Тільки от тобі відкривають очі, відкривають оцю всю картину, дають руки пензель і йди. Малюй, змінюй, ти все зможеш. Кожній людині дано здатність екстрасенсорики і яснобачення. Як я відкрив це в себе? Я пішов на школу екстрасенсорики і яснобачення, почав це розвивати, і я почав розуміти, що я це чув, я цей голос чув, до мене так зверталися. І в мене були такі випадки, і я почав переглядати життя, і я почав розуміти, що це були не просто мої якісь думки, фантазії, що я собі сам намислив. Це до мене говорила, моя душа зверталася і говорила. І зараз у нас, напевно, що більше тих, тобто менше тих людей, у яких не відкрите яснобачення, яким не дано оці здатності чути, відчувати оці тонкі спектри. Тобто, напевно, відсотків 60 усіх це є. Просто вони, люди не прислуховуються, не надають цьому великої ваги. А перший крок для того, щоб ти почув себе, це особливо у жінок, інтуїція. Інтуїція – це саме той поводир, за яким варто завжди слідувати і довіряти, якому потрібно. І це якраз той індикатор, який є визначальним в русі своєю дорогою. Не манівцями, а саме своєю індивідуальною. Тільки от своїй інтуїції довіряй, тому що це говорить, твоя душа стукає до тебе. У будь-якому виборі, навіть каструлю. Піти купити нову каструлю, ти можеш прислухатися до своєї інтуїції. І навіть у таких звичайних побутових справах тобі також можуть допомагати. І тобі допомагають. Тільки зроби цей крок, заяви,
Та, я хочу, я іду, я буду, допоможіть мені, я втомився вжити в тому житті, яке не дуже таке яскраве і не дуже смачне. Вже добігає до завершення наша сьогоднішня програма і наша розмова із вами. Для наших телеглядачів більше інформації, яку ми просто не можемо осилити, і оті питання, які вас також цікавлять, ви можете знайти відповіді, завітавши на сторінку Романа у мережі Facebook, а також можливістю скористатися контактним номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Наразі дякую, Романе, за те, що сьогодні були з нами і розповіли нам про інший бік нашого Всесвіту, скажімо. На завершення, можливо, є у вас меседж, який ви бажаєте озвучити саме тут і саме зараз, саме в цю хвилину до наших телеглядачів. Добре, та хочу сказати усім, мрійте, наповнюйте силою свої мрії. Коли у вас є вільна хвилинка, повертайтеся до своєї найзаповітнішої мрії і мрійте її, озвучуйте її, направляйте туди всю свою енергію. Там буде формуватися нове ваше життя. Коли почнуть реалізовуватися ваші мрії, це перший крок до пізнання себе і до щасливого життя. І ще обов'язково, найголовніше, що є, це бути чесним з собою і не брехати собі. І якщо ще, я б хотів звернутися, хто хоче отримати безкоштовну експрес-консультацію, той може писати в мережі Facebook під цим відео «Охочу безкоштовну консультацію». І всім цим людям я проведу експрес-консультацію по тих проблемах, які у вас є. Як бачите, все можливо, є багато інструментів, Всесвіт нам допомагає, як би там не було, і ми є творцями свого життя, своєї долі, як сказав Роман, головне лише захотіти і зробити все для цього необхідне. Дякую, що сьогодні були з нами, Романе. Нашим глядачам кажу, як завжди, до зустрічі, попереду ще багато всього цікавого.